Вітання, дорогі друзі, матч між Легіоном і Сокером завершає 9-й тур. Завершує. І я думаю, нас чекає досить такий інтригуючий матч для багатьох команд. Легіон був непростим суперником, як виявилося в першому колі, трошки неочікувано, мабуть. А Сокер, ну я думаю, один із заявних таких очевидних фаворитів. Хоча треба сказати, що останнім часом вони теж не на всі 100% результативні. Є певні проблеми. Тут раз дуже хороший ривок, трина і загвоздка. Заявка така від Сокера на те, що постараються бути максимально продуктивним. Я на Масієнка, і ми бачимо перший гол. 1-0, Сокер вирвається вперед. Ну, в дусі Сокера, пригадує, скільки таких м'ячів Роман забував ще кілька років тому, коли ще було протистояння. Для мене легендарне Сокера з Талласом. Ну і зараз знову ж таки, цілком характерні для себе манері, чорні відкривають рахунок. Так, поки у нас ігра не набрала ще більше оборотів, я з своєї сторони зачитаю Легіон і Сокер. І ще один гол забивають. І знову восьмерка оформляє голову передачу. А як раз Кузьматіцький Вова робить ще два роки. Ну так, серйозно. Зібралися і дебют напрочуд вдалий для Сокера. А от Легіону просто, ну, він просто не може стримати своїх опонентів. Принаймні поки. Так, ось, я все-таки зачитаю. Так, ти не можеш зачитати склад. Легіон, в составі Легіон сьогодні в воротах Антон Манзенко. Защищати його будуть Роман Захарченко, Артур Астахов, Никита Шурка, Валентин Шевченко, Ігор Зайцев і Евгеній Яреш. За Сокер сегодня сыграют ворота Лапусанский Антон. Защищать его будут Валерий Павлюк, Александр Завицкий, Владимир Троян, Владимир Кульматицкий, Эдвард Иванян, Роман Масиенко и Максим Цинский. Вперед Кульматицкий. Є постріл, але не дуже так перцінний. Ну, так і тримають. Постійній напрузі кіпера Легіона жодної хвилини. Ще не було, щоб він міг хоч трохи розслабитися. Перепочили. Троян. Що передачу далі, Масієнко. Ну що, Легіон особо они не атакують зараз своїх опонентів. Кульматицький Вова. Вчера хороший уровень показал, у нас чуть-чуть линии пониже. Владимир Кульматицкий. Манзенко забирает мяч. Ты думаешь, что Кульматицкий так за футболерит трохи разумеялся? И теперь готовы показывать максимальный уровень свой. Да, причем хорошо вчера размялся за футболеров. Владимир Кульматицкий. Спитка, Масиенко. Нет, все-таки не дают ему пройти дальше. И что, Легион начинает строить атаку своей команды заново. Да, вперед. Шанский забирает. Красиво было от Масиенко, Астахов, Зарицкий, снова Троян, Зарицкий, Масиенко на Трояна, хорошо комбинирует Сокер и по чуть-чуть Легион выжимает их со своей половины поля, Павлюк, касание, выпускает Масиенко и Шульга сразу же в атаку, сводит своих ребят, снова Шульга с мячом, Захарченко, нет, не точно, передачу отдает, и в атаку бежит Троян, Зарицкий на правом фланге, здесь бежит на Масиенко, нет, Захарченко,
просто накинулась на нього. Не захочу. Теж старався не відставати. Броня. Ну, я зрештою арбітри. Все ж дають. Смисли. А то що таке розігрується? Штрафний. А вот и Максим Цинский появился на поле, немножко опоздал он на старт матча и начинает свою историю именно с этой минуты. Цинский. Пас на Павлюка, Павлюк в касание на тройна, Цинский! Ну почти, почти. Шульга. Решился отдавать на Захарченко, где он дал, наверное, настоящего партнера по команде. Шульга, нет, этот мяч не смог принять. Ну и так легко Завицкий просто назад, Лаут выбивает этот мяч. Неправильный вот мяча из аута от Астахова. И Сокер начинает атаку своей команды. Троян Мазарицкого. Возвращает на восьмерку. Цинский. Вот и так вот мяч переходит к Легиону. Зайцев. Рядышком Шульга, получает он передачу. Шульга на Захарченко. Захарченко. Не удалось ему пройти Завицкого. Ну и здесь далеко-далеко. Астахов. Рядышком Шульга. Зайцев получает он мяч. Зайцев. Нет, не смог он эту передачу оформить. И угловой для команды Легион. Стахов. Борьба, такой сумбур. Захарченко на подхвате. Захарченко. Притримує м'яч. Пробує якось включитися, ну але зрештою Лопушанський спокійно забирає. Сінського. Павлюк. Попадает в лицо Зайцев, не совсем приятно. Ух ты, штанга сейчас помогает Сокеру. Ну и доводится Зайцеву піти на замену Яришко замість нього. Да, неприятный удар по лицу от мяча, но я думаю, ничего страшного не произошло. Немножко Зайцев переведет дух, задвинет собой в атаку вместе со своей командой. Завицкий. Там они с Трояном на правом фланге что-то задумали. Черпачев не проходит на Цинского. Здесь уже Астахов далеко отпускает мяч. И отдает его команде Сокер. Цинский на ложный фланг. Троян через центр на Курматицького. От Володимир помиляється і одразу спробує Астахов Цинського розстатися. Пока хотів якось. Бодай хоч якусь шпаринку знайти, але Цинський. Дуже сконцентровано відіграв Корицький. Цинський, така от застрільна передача на Вову Курматицького, нічого не вийшло, Шульга. Перевод на правий фланг на Захарченка не успіває. Ну а за задум, то був класний, насправді дуже хороший, трішечки. Чіткіше у виконанні було б супер. Борьбу отдавал сейчас Завицкий, Астахов. Немножечко переступил через мяч. Отличная диагональ от Курматицкого Вовы. Но Троян Шульгу обойти не сумел. Ну от у мене таке враження, що Сокер виконав свою задачу на початок гри і заспокоївся трохи. А от Легіон тільки, ну, тільки зараз починає оговтуватися і прокидатися по-справжньому. Єнко, вже і Ярешко йому заважав як міг, але це не зупинило Романа.
пытался там кульматиски замаха убрать своих оппонентов, но ничего у него не вышло. Зарабатывает аут команда Сокера, Зарит Скейм, скидка 5-1. Ой-ой-ой, как красиво было только что на вашем экране. Шульга здесь не смог мяч себе притянуть и выпускает его за пределы поля. Эскей. Ну, тут ясна речь. Порушення. Буде штрафний для Сокера. Так потихеньку може піднабратися полів у Легіона. Отримує м'яч через центр. Ох, який симпатичний тормоз ігра, щойно був від Сокера, але завершується цей. Правда, тим, що м'яч опиняється. Легіона. Тут треба повертатися. Астахов обрізав, так, всю команду. Ну і Кульматицький там попереду чекав, передачі чекав, так і не дочекався. Завіцький здесь не смог підробити цей м'яч собі на ход. Решка на Шульгу, Шульга на Астахова. Вот на Шевченко не проходит передачка. Завицкий. Краян. Красиво было на Вову Кульматицкого, но чуть-чуть за спину получилось. Шевченко. Ошибается сейчас Астахов. Краян. Кульматицкий, Траян, удар, нет, не удар, вот сейчас удар, и Масиенко снова оформляет гол, ворота команды Легион. 12-я хвилина, 3-0. Забити ще один, і можна навіть розслабитися, якщо бути відвертими. Ну, перед Легіоном завдання все складніше і складніше. І так, я б не сказав, що у них особливо добре сьогодні вдається попереду. Все-таки є от кадри, які, як на мене, то принципово важливі для Саватових. І коли ці люди приходять на ігри, то трохи по-іншому виглядає малюнок гри, і це дає більше шансів на перемогу. Кульматицкий, там идет Владимир. Немножко запутался с этих ногах. Кульматицкий, Вова, Матиенко. Обратно. Пинский. Ошибается Матиенко, обрезает свою команду. Что? Ерешка. Сзади Захарченко. Зайцев делал такой навес на Ерешка, но тут ему сказал, надо было понизу. Цинский. На Павлюка. И встали. Ошибается Цинский, но и тут же исправляется, забирает мяч у Захарченко, Павлюк, на Кульматицкого, Вова. Павлюк, рикошет. Цинский, нет, не решился он на удар. Здесь Максиенко, Цинский, киноверочку решил Сокер прям вплотную подобраться к воротам своего соперника. Ну, але з іншого боку вони нікуди не поспішають, і зараз час один із їх основних союзників. Тому їм не треба насправді нічого такого надзвичайного вже вигадувати, просто грати в свій футбол, який у них сьогодні, як на мене, то не виходить. Добре. Ляшко. Виходить Зайцева пройти Павлюка. Да,
це повз ворота. Команди йдуть на перепочинок. Не тривалий. У нас все залишилось 5 хвилин ще в цьому таймі. Остання чверть. Ну і от таке рішення від Сокеро. Можна відпочити, попити водички, відновитися. Легіон, звісно, у них зовсім інший настрій. Лопушенський на Зарицьку притримує Сієнко. Включається до цього розігрушу Сієнського, вже зовсім Зарицько. От. Дають Курматицькому насправді там і розвернутися, і навіть і пас знайти, а Цинський неочікувано, мені здавався момент вичерпано, ще й забував. Жертв Зарицький, що забив аж серце, трохи заболіло. Цинського, ну не знаю, можливо і справді так. Не зовсім добре почувається Максим. Хоча продовжував грати. Цинський. Спокійно притримай м'яч. От явно така неквапливість з боку Сокера. Але Кульматицький. Хороша задумка була на Масієнка, ну. Пас не пройшов. Вова аж сам пригнувся від свого удара. Думав, що все-таки лідіцьов слово. Шульга. Непогано розігнався, вдається прорватися. Лопушанський спокійно забирає цей м'яч. Цікаві, в манері такі. Пожадничав, мені кажеться, Шульга, дать пас на Захарченка. Цинський ще один м'яч оформляє з передачі Вови Кульматицького. Ну, як ти думаєш, Женя, все остаточно поховали інтригу в цьому матчі, що на собі. 17-та хвилина, рахунок вже 5-0. Чи ще спробує поборотися за гіло? Чіпитися за свій гол простив? Я думаю, в будь-якому випадку не поборються за свій гол. Навіть можна сказати, не один, не два, но по-настоящему какого-то пожара возле ворот Лопушанского я не видел абсолютно в первом тайме. Я думаю, Сокер продолжит доминировать. Будут некоторые всплески, такие как сейчас у Легиона. Астахов дуже довго з м'ячем, явно вже перетримав, але поки що пасу не було. От лише зараз до Захарченка. Трошки не добігає задом, то класний був, можна було і так розкатати насправді. Форматіцький. Ова. Право-ліво качає. Чергу. Ні. І що? Це буде штрафний удар для Сокера.
дуже хороша позиція, а виконавців, які класно вміють пробивати стази штрафні, Сокер, Небрак, Зарицький і Кульматицький, в принципі, вирішили розігрувати, і, можливо, це не зовсім правильне рішення. Я Лопушанському сподобав. Зайцев набіг на ход, віддавав Захарченка, тут просто не среагував Рома. Ну і Сокер починає атаку, Павлюк ошибається тут же, слідом Зайцев переводиться так нам поближе на Шульгу. Шульга пытался міжнос Зарицькому. И Павлюк отыгрывает защиту. Перехват от Трояна. Троян от Климатинского. Здесь Зарицкий. Тут сзади Шульга. Ошибается Астахов. Но мяч для своей команды он сохранит. Зайцев на Астахова, слишком долго. У нас залишається одна хвилина до свистка на перерву. Думаю, підсумки тайму можна зробити вже однозначно. Домінування Сокеру. Виконали вони свій план, свій, мабуть, задум на те, щоб забити швидкий гол, потім ще доволі швидко подвоїли перевагу, ну і це дало їм, розписало їм руки по суті, дало грати в свій футбол. От класний такий постріл, власне, і завершує так. Ну, почувається абсолютно спокійно, вільно, впевнено Сокер. І таке враження, що вже ніщо не спинить їх і не посуне з оцієї позиції. Починається другий тайм, і насправді прогноз для Легіону невтішний. Мені здається, що приблизно за таким же малюнком, як і перший в половині зустрічі, розгортатимуться тут події. Хоча я все ж таки з нетерпінням особисто чекаю гол Легіона перший, він їм потрібен як кисень. Нехай на мене не ображається Лопушанський, але думаю, що за такої мрії піти не забивши буде дуже і дуже неприємно. Ти думаєш, що такий Легіон заслужилося? Ну, кілька моментів таких непоганих насправді було, і тут питання вже якоїсь, я не знаю, мотивації, мабуть, додаткової, екстра цілеспрямованості для Салатових.
Хортинський цікаво пробирається, ну, але Шевченко не полишав спроби, ну, бодай, збити це. Впевнений досить контроль від Сокера. Але в центрі нікого немає. Ізарицький і Кульмадицький на фланзі, от лише зараз. Змінили позицію, 10-й номер. Шевченко. Високий пересинг з Легіона. Ну, але от якраз якось такого тиску і бракувало. Просто розташувалося на половині полі суперника. Харченко, Рома. Касання давав на шульбу, нічого не вийшло. Стоян на Кульмадицького. Красивий перевод от Вови на лівий фланг. Пасієнко. Стоян, удар. Ну, здавалося б, не супер якийсь складний для кіпера постріл, але виникли проблеми. Мамзенка. Центр. Ну, після боротьби м'яч опиняється у Легіона, щоправда, ненадовго. Зарицький. Тукає, як розкачує опонентів. Знайшов передачу на Кульмадицького. Володимир хотів пробратися. А от так, от елегантно. Але залишає м'яч і команди Зарицький, удар Трояна. Вперед Захарченко притримує. Ще б я відмітив, що страшенно бракує Легіону Дзядика. Максим, мені здається, надзвичайно важливий гравець для цієї команди. І от його поради дуже часто допомагають партнерам. Ну і позаду він так дуже добре підстраховує і виручає. Це те, що сьогодні страшенно бракувало на початках гри Легіону, от впевненості в обороні. Казав Валентин Шевченко, що вони знайшли в певний момент свій стиль гри. Думаю, ті, хто стежить уважно, примітили цю мить. І от стиль гри Легіону якраз ґрунтувався на тому, щоб вибудувати хорошу оборону, а вже потім від цього шукати якихось своїх шансів попереду. От сьогодні якраз ми хорошої цієї оборони не побачили. Можна вже про це сміливо казати, стільки пропущених голів яскраве, тому яскраве тому ілюстрація. Бачком отдавав на Женю, нічого не вийшло, Сережка. Знову навес було за Харченка, на Зайцева перехватує. Все команда Сокер і Мусієнко, ще один м'яч. Зарицький, прошу прощення, з передачі Кульмадицького. 25 хвилин. І я думаю, що остаточно. Всі крапочки на ставили 6 м'ячів, такого ми не бачили, що це тут грава, а от 5 доводилось. Ось Сокер якраз одна із тих команд, яка на моїх очах відігравала. На 6 це вже майже у місці неможливо, насправді, хоча звісна річ, це не означає, що треба здаватися. Матицький пробував там повозити трошки опонентів, не дуже добре вийшло. Шевченко розганяє атаку своєї команди. Чукав. Парочку Легіон должен сьогодні положити в будь-якому випадку. Ну, ти знаєш, я би не поспішав. Ти, мені здається, що Лопушанський з тих кіперів, які завжди стараються відстояти на ногу. І сьогодні, мабуть, буде так само. Для нього, для Антона, це якась в цьому є додаткова цінність і мотивація. Додаткова мотивація, тому буде непросто його пробивати. Зарічка.
хоккейная, Кузьматинского нет. Здесь все-таки Мамзенко играет надежно. А хороший-то пострел, да, Видзарыцкого. Корнер для черных. А навіщо? От мене теж бентежить це питання, чому так спокійно віддавати м'яч суперникам. Насправді Легіону треба будь-що дорожити м'ячем. Сокер, а от Легіон беруть тайм-аут. Рівно за 12 хвилин до фінального свистка. Доволі ранній тайм-аут. Ну, показує те, що не подобається. Легіон, те, що відбувається на полі, воно і не дивно. Бачимо, які правки зроблять легіонери, як їх підкоригують свою гру. Свій подалі вперед, а стабу вдається перехопити м'яч. Але от зачепитися за нього вже ні. Сумбурно как-то сейчас защищается Легіон. Сокер не та команда, яку легко зупиняти, і з іншого боку. Але все-таки є проблеми сьогодні в обороні Легіона, я думаю. Ми це підмітили ще в першому таймі, коли, по суті, голи після відвертих провалів у захисті забували. Сахар, просто удар. Забирає Лопушанський. Зразу в поле. Павлюк с мячом на Зарицкого, перевод на левый фланг. Зарицкий. Павлюк вот так вот немножко ошибается. Да, велички сюрприз. Вы решили сделать. Зарицкий. Неторопливо перебегает по своей половине поля. Здесь Зарицкий. Зарицкий на замахе убирает Шевченко. Убирает Захарченко. Там уже Павлюк. Хорошо так прошел. Хорошо отдал диагональ. Но здесь никого не оказалось на левом фланге. Легион начинает атаку своей команды. Астахов. Захарченко. Но там Троян.
не дал пройти семерке команде Легион. Восьмерки, прошу прощения. Склеснулись они в битве там на правом фланге. Матицкий. И Троян еще одну передачу голевую отдает. Так он Матицкий завершает. 7-0. Знову м'яч повертає, тут 23-го номера. Чотири передачі сьогодні я подмечу, віддав Троян. І дві передачі віддав Кульматіський. Голевих. Ну і Кульматіський дубль оформив в сьогоднішній матчі. Остается только еще восьмерки отметится команда Сокер. И все будет по полочкам. Вот так вот. Есть гол. Есть гол престижа от Легиона. Ну, рано чи поздно. Це трапляться Астахов. Забуває гол. Престижу, мені питання в тому, чи не запізно те трапилося, чи, здається, все вже втрачено. Матицький. Кульматіцький. Таке виглядало, наче помста, мабуть, за оцей гол про престижу. Не знаю, не буду сказати, в будь-якому разі хет-трик в активі Кульматіцького. Да. Насправді можна цим спробувати скористатися, але Шевченко вирішив пробити. Напевно, наскільки це ефективно. Астахов класно прочитав гру, розганяється. Знову ж таки в трьох і не користається цим. Марнотратство з боку Легіону. Я вирішив все ж таки розвивати. Ну і з другої спроби пас на Кульматіцького, не на Мосієнка пройшов. 33-я хвилина, ще один гол Сокера. Покер. Не задоволений Мамзенко, але мені здається, що і правда. Десь дезмотивація з боку Легіону вже присутня і не дограють дуже часто. Тому що завжди є питання мотивації. А навіщо викладатися наповно, якщо ти вже і так знаєш, хто стане переможцем у цій зустрічі. Але є ще питання престижу завжди. І зараз Легіон могли забити ще один свій м'яч. І є ще питання статистики, яка часто є дуже важливою для розташування по позиціям. Як самовіддано, насправді там пішов у відбір, ну і зрештою саме це добре могло нівелювати небезпеку. Яричко, зараз тільки вперед. Розчитав так за Харченка события, це передача, ну... И Зарицкий все равно остался с мячом, нет, и выпустил его за пределы поля. Неточный удар. Пять минут у нас до конца. Ну, мне кажется, что до певной меры команды уже дограют матч просто. Вже вище.
не прицільно. Випробовуй на мені Лопушенського, Антон до такого цілком готовий, закидає вперед, я решку. Відчищає. Не виходить удара Шульгин. И Токер начинает снова атаку своей команды. Кульматицкий, хорошая диагональ, Масиенко. Но здесь Зарицкий не успевает. Да. Не смог найти Легион сегодня свою игру, ничего страшного. Впереди еще, я думаю, много побед, много разных результатов. Проанализируют, посмотрят, где что было не так. И я думаю, следующий, где нам покажут, что все мы ошибались. Ой-ой-ой, Орешка. Не смог сейчас поразить ворота Женя. Сразу на замену. Не совсем корректно разыграли, направду. Відворіт тут, але схоже. Ніхто на це не звернув увагу. В принципі, радикально ні на що не вплине вже в цій зустрічі. Правило 22 номер команды Сокер. Штрафной удар для Легиона и шанс отметиться еще одним мячом. Ну, принаймні, потримати в напрузі своїх суперників, так точно. Є удар, знову ж таки Лопушанський впорається. Вперед, ну, але закінчується все нічим. Дві хвилини у нас ще є дограти в цьому матчі, я би так висловився. Адже якась такої радикальних подій не варто, мабуть, очікувати. Можливо, зараз Легіон зможе витиснути ще один свій м'яч. Ні. Очень приятное падение сейчас Астахова, но все обошлось, слава богу, все в порядке. Можем продолжать игру. Нам все-таки не дуже впевнено і переконував, якось вибиває. Кульматицький не відмовив собі в задоволенні відіграти максимально ефектно, але Зайця все чудово бачив і знівелював. Звісно, якби це був гол, то запам'ятався, думаю, надовго. Друг другу сейчас, конечно, Шевченко и Шульган. Матинский. Забрал Зайцев мяч Масиенко, но тут далеко его не отпустил. В любом случае, Зайцев слишком слабо отдавал эту передачу на Астахова. Матинский выпускает мяч за пределы. И финальный свисток, на самом деле, Сокер камня на камне не оставил от Легиона. 9-1.
Спасибо.